знаю, він відкриває. Тоді сі перед дням про Ukrayna silahlı qüvvələri işğalçı ordunun daha 13 hərbçisini əsir götürüb. Ukraynaya eşq olsun şuarı səsləndirən əsirlər həmçinin Putini də təhqir edirlər. Telegram kanallarında yayılan həmin görüntüləri təqdim edirik. Ha Ukrayna! Putin! Vuyvoda! Polosteşe! Putin! Vuyvoda! Так, бля. Ти українські паспорта, українські права є. Тільки сі перед дням про то. По Україні! Героям! Що то почули, блядь? Голосно! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще раз, блядь, дадете тема, розстріляйте розознакості. Слава Україні! Героям слава! Путін! Вуйвода! Здесь же! Путин! Путин!